оця загальна площа і потребує заміни покрівлі. У ті парослі, які ми бачимо, відсутність капітального ремонту покрівлі приводить до таких наслідків. Директорка 48-ї Криворізької школи Ольга Лузан показує на дах шкільної будівлі. Ось там, на горі, колись була шкільна обсерваторія, де проходили уроки астрономії. Сьогодні ця частина будівлі стоїть під замком. Відновлення обсерваторії – радше мрія, каже Ольга Лузан. Сьогодні першочергове питання – капітальний ремонт усього даху школи. Це понад 2000 квадратних метрів. За бюджетні гроші відремонтували 900 квадратів м'якої покрівлі даху. Решту – майже 1300 квадратів – треба покрити шифером. Та грошей у районному бюджеті немає. Не відремонтована покрівля, часткова вже не відремонтована покрівля навчального закладу. Наслідком цього є і руйнування даху астрономічної обсерваторії. Оскільки це четвертий поверх навчального закладу і туди доступу на сьогоднішній день немає, наслідком подальшого руйнування і є ті паростки, які на сьогоднішній день виросли в ті дерева. Силами навчального закладу цю проблему вирішити дуже важко. Просто прибрати дерева з даху неможливо, пояснює директорка. Стара покрівля будівлі цього не витримає і буде протікати. Школа просить виділити гроші на ремонт усієї покрівлі. Починаючи з 2016-го, впродовж 3 років між директоркою школи та районним відділом освіти, депутатами триває листування. Питанням, хто має прибрати дерева, переймаються і громадські активісти міської організації «Основи свідомості», які привернули увагу до проблеми школи у соцмережі, каже очільник організації Віталій Фурманюк. Особисто його турбує питання безпеки дітей. Вирішили вже публічно винести це питання, тому що якщо вона зверталася, відділ не може вирішити, то ми допомогли таким чином. Керівник райвідділу освіти говорить, про проблему знає. Питання вирубки дерев не у їхній компетенції. На жаль, на сьогоднішній день не все залежить від нас. Це питання більше залежить від технічних умов. Потрібна спеціалізована техніка, яка може під'їхати до закладу. І вишка, така техніка є тільки в нашому МЧС, і такий підйомник один на місто. І на сьогоднішній день, на жаль, він перебуває на ремонті. Як мені повідомили з управління МЧС, це буде ще близько 2 тижнів. Марина Яйцова, Олена Ростовцева, Артем Кравченко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.